До боротьби із епідемією коронавірусу долучилися надзвичайники. Вони додатково інформують мешканців міст і районів області про заходи безпеки та дотримання режиму карантину через поширення вірусу COVID-19. Як це виглядає, дивіться, щоб не лякатися, якщо почуєте і побачите в своїх районах. Рятувальники пересуваються на великих впізнаваних машинах і через гучномовець закликають громадян дотримуватися всіх противірусних заходів та й надалі свідомо і з відповідальністю ставитися до власної безпеки. Фахівці ДСНС нагадують і про захисні маски, дезінфектори для рук та про дистанцію з іншими людьми. І вкотре наполягають уникати скупчення людей, а якщо помітили в себе підозрілі симптоми, залишатися вдома і негайно звернутися до лікаря. Просимо вас зменшити відвідування місць скупчення людей під час перебування на вулиці.